Всех вітаю. Добре сказочне утро. Кукушка уже не переставая. Полчаса, наверное, кукухает. Я сходила за телефоном. О, я думала, перестала. Сколько чаек. Летают над озером. Вообще здесь была речка, видите? Она вся заросла. Что они там увидели? Целая стая летает. Здесь, говорят, очень много лис развелось в этом году. Так хорошо. Эти праздничные дни, Троица, солнце светит. Всех христиан поздравляю с Троицей. О, полетела кукушка, вот она летит. О, ах, если бы знала, что она будет лететь, я бы быстро сняла. Крупная такая. Дед. Ну да, ничего же нельзя. Кукушка полетела, представляешь? Только что вот в ту сторону, такая крупная. Не-не. Нет. Я что, голуби не отличу? Ука, я придурку! Добрый ранок! Добрый ранок! Василий Петрович, уже я проснулась во сколько? Было 5:30, да? Или 5 часов. Вы уже ходили. Гусей выгнали, да? Что вам не спится? Не спит. С самого утра виделись. О, Таня, да, ну иди, коти я выкину собак. О, видите, диетично. Вот Таня меня чем пригощает с утра, селёдкой. Ты что, бутики подивилась? Тебе компотику налить, чи ты воду? Ну, давай компотика. Вот Таня мне вот такой диетический суп приготовила без жира. Супчик с курочкой. Да. А я думала, ты мне селёдочку приготовила с утра. Идем тоже вместе, садись завтракать. Ой, не, я не хочу. Не хочешь? Так и я не хочу. А, не, ну таблетки, да, мне с таблетками надо. Чернобрывчики, когда зацветут, красота будет. Уточки. Ох, поели и отдыхают в тени вишни. О, скоро вишни будут уже. Вишни уже нема, тоже померзли. Да? Ну, скидки я в прошлый год. Роза вот та выросла. Такая высокая стала вообще. Дышите воздухом свежим. Это голова рыбы? Ты хоть голову одну захугула? Да. Ну, все таке дали, хребти варити. А наша шлосадка? Баба Фрося? Маленькая. Баба Фрося, да. О, мне надо было с тобой поехать, Баба Фрося, хоть здравствуйте сказать. А так ты поставить меня. Ого, голова. Надо было поехать мне полную всю рыбу снять. А она порезана. А, уже была порезана. Жалко. Рыбина, посмотрите. Голова какая. Голова как у акулы.
Видите, это голова дерева. Ага, добрый. Килограмм. Велика? Килограмм с 15, мабуть. Тут столоба. Ти ви, щоб побачили таку. Це. Ну це сьори, брат, оте, м'яке швирило. Такого довжину не лежить. Хай воно трохи вимокне кров, а тоді ми його спаче. І оце, мабуть, буде розрубати, бо чому ти її таке звариш? Каструля на. У котрій бану? 15 літрів каструля. Дябра повикидали мені? Так, да, викидали дябра. Це було туди готові разом плити її. Ну, то бачиш, як близько було до хвилини. Здорову каструлю. Ставиш на природі. Вариш. Ні, голову ще не кидати. Сажі. Хоч буде сажі, я вам витру. А перше курку туди, чи півня, звариться, а потім голову. А, да, це на Волині я такою пробувала. Бомба. Петуха зарізали, півня. І туди ще і рибу, і ось таку уху робили на Волині. Ага, здоровенна. Цієї риби скільки було кілограм? Мабуть, 15 або 20. Люба, ти кисали, ти не хочеш? Хочу. Таня, витягнула того. Як? А. Завтрак это не здесь. Доброе утро. Маночка жареная же, Тань. Такую половинку. А ты хочешь сняться? Ну давай, снимись. А сначала покушать надо, потом будешь сниматься. И пойдем кормить. Жду тебя уточки. Настя, давай допьем. Даже не можно оставлять. Слезы. Ага. Я зараз виписую, я сьогодні таблеток не пила, не пройдет. Мене випивайте. Вишняк – лучше лекарство, да, Тань? Ой, от манники ще. Манники. Рецепт, кстати, є у мене на каналі. Я ще мала, до своєї тьоті пішла. А в неї такий бутик двовідровий і це вишняк. А я це витягнула кружку вишень. Ну, цього не пила, а цих кружку вишень. Як з'їла, ну, може, в класі сьомому була. Ноги відібрали. Ну, тут зображай, а й ти не даєш. Я думаю, боже мій, а те що воно? Ні, серйозно. А вони такі добрі ці вишні? Ну, да. Це я капуся поїла. Все, вже поїла? Ну, запивайте, йди там. Ось, а ну, ложку убери, я здесь покажу. Іди ще один з'єш, Мані. О. Садись, садись. Садись, давай, ти з'єш. Миша не хочет лук, да? Цибулька какая. Ох, зелененькая. Что будешь, Настя, делать из лука? Будем есть витаминчики от коронавируса. Да. Ого, ты набрал. Таня нарвала. Це можна ще вам. Він ще Люба часник, він не в'яжеться в голубки. Це він тільки що ось сюди викидає ось сюди цю стрілу. Ага. Оце вона ще трошки викине, тоді я тільки витягаю її цю стрілу, зриваю, і він в'яжеться в голубки. А так воно тут насіння буде, то воно не буде в'язатись. Каже моя сестра, який в тебе часник? Кажу, гарний. А ти кого зривала сили, вона кеня. Оце каже, він буде такий, як патички. Оце такий і він і буде. А він як позриваєш, то він тоді росте в головки. Не йде в квіт, а йде в головки. Головки, понятно. А Галя із такого. Вона ділася. Єва. Корм зуют, вона корм. А із таких зелених цих ще Галя закриває. Банки. Пол-літрові такі. Зараз покажу. Такі його. Вот такие вот. Да, она маринует и очень вкусно получается. Да, очень вкусно. Оно как закуска хорошо.
Я горів дуже, я ким хочу можу запустити. Рукавом. Не надо і закуски, да? Пило, що пило. А сейчас не... Люба, посчитай, скільки я горілки випив. Казав, дід, все стане. Сколько? Посчитай, кожен день я ті по 100 грам у день. Ти посчитай, скільки днів, скільки год прожив. 77 год, ну хай начал пить 20. А іноді може і більше, ніж 100 грам, да? Ні, я в середньому. А, в середньому. В середньому бери десь за 60 років. Ага. У місяць виходить 5 бутилок. Ага. Місяць, я посчитаю, за год скільки бутилок. Вася, ага. Раз посчитав. Ви цілу цистерну випили, да? Так, ну. Да, ну. Це не буде тепер бути. Місяць 3 літри. Ну, 3 літри. А 10, за год бетон. 10 місяців 30 літрів і 6, 36, ну 40 літрів. Год. Год. 40, у 10 років 400 літрів, так же? Ну, все. За 60 років беру. Це за 10. І умножить 400 на 6, трошки виходить. Трошки. Що, цистерна не виходить? Це скільки, так, 400? Да. 2 тонни. 2-4. Ні, це маленький бензовоз, це по 100 грам. Я... Так, це мало, значить. Я... Та ні. Та ні, по літрі. Ні, це я 100 грам на втренюм я беру. Ого, ціла цистерна і нормальне здоров'я, да? Було нормально. Ну так уже що ви хочете вже? Да. Да. Зато все сосуди прочистил. Значить, ненормально. Зато прочистил сосуди. Зато Василь Петрович сміється. Марія Семеновна злиться. Ненормально, а Василь Петрович сміється. Були. Времена, да? Що на роботі? Дозірі, тому гній, навоз розгорнув, тому города вигорав, тому сніг вигорнув. Та й комерція є. То полуску полусили. Та й кожен день. І робота кипить. І цистерна наповняється. Тань, вот эту куда выбросить? Так, гортензию надо полить. Это уже начала сохнуть. Вода, правда, холодная. Надо поставить, наверное, чтобы нагрелась немножко. Сейчас отсюда. Здесь она набирается с колодца и нагревается. За целый день нагреется. Сейчас Вася посмотрел, 24 градуса тепла, сказал. Ну что, Ева, ты всех покормила? Еще не всех. Еще не всех, понятно. Ага, давай.